Я думаю, що ненормально. Чому? Тому що гроші програють люди. Лучше в казну десь поскладали. Ну, не можна сказати однозначно, потрібно чи не потрібно. Може, комусь і потрібно. Я, наприклад, проти. Якщо чесно, я не дуже глибоко задумувалася за эту проблему. Но у нас кругом, где я живу, были кругом эти игральные эти дома. Заходили круглосуточно молодые люди. Они, правда, не мешали нам, но они ходили сутками туда. Но я думаю, что, может быть, если будет порядок, и это будет все организовано, и главное будет обогащаться наша казна государственная, то, может быть, это и доцільно. Я дуже надзвичайно проти ігрового бізнесу і легалізації такої, тому що будуть не тільки в таких шикарних готелях, а 100% будуть і в маленьких готелях. І звичайно, що молоді люди при такій складній економічній ситуації будуть, звичайно, заходити, це спокуса, будуть програвати останні гроші, ну і це трагедія для сім'ї. Я працюю в навчальному закладі, тому для мене це надзвичайно актуальна тема. Я думаю, що це погана ідея. Тому що багато людей, які навіть не розуміють, що вони роблять, і це просто марна трата грошей. Багато сімей страждає від цього. Негативно ставлюся. Не знаю, мені здається, добре було б, як ці всі гроші йшли б в нашу казну. А то ж непонятно, де вони будуть діватися. Я так думаю, що в нашому государстві все може бути.